Фейк чи реальна загроза науковці в очікуванні нової пандемії, а люди нових обмежень про загадкову хворобу ікс заговорили на економічному форумі в Давосі. Що правда про яку саме пошач зійдеться і коли на неї чекати, не уточнили в Україні. Зокрема, це викликало хвилю жвавих обговорень а в декого і побоювань. А чи готується держава до можливої пандемії? Чи зможе впоратися із нею система охорони здоров'я України ще й в умовах повномасштабної війни? Наша кореспондентка Ніна Коломієць говорила про це з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком. Інтерв'ю продовжить наш ефір. Пане міністре, під час сусіднього економічного форуму у Давосі велика частина обговорень була про нову потенційну загрозу пандемії, яку може спричинити загадкова хвороба X. Розкажіть, будь ласка, що це за хвороба? Бажаю міцного здоров'я. Пандемія X це умовна назва. Потенційно нової хвороби, яка може призвести до пандемії, так як це зробив COVID-19 або до цього ще каліфорнійський гриб. Ну в нас його мали назву «свинячий грип. Тобто зараз зафіксували назву пандемія X для того, щоб повністю переглянути стан готовності світу. І країн, зокрема, окремих до реагування на надзвичайну подію в сфері громадського здоров'я, яка є пандемія якоїсь інфекційної хвороби, переглядаються міжнародні медико-санітарні правила, які не спрацювали так, як повинні були спрацювати, і зараз на глобальному рівні готується підписання пандемічної угоди. Про неї розпочали говорити в Давосі вже більш предметно, але ми розраховуємо, що саме на 77-й, Сесії всесвітньої асамблеї охорони здоров'я, яка відбудеться наприкінці травня цього року, вже буде представлена сама пандемічна угода, і члени делегати країн-учасників всесвітньої організації охорони здоров'я вже будуть голосувати саме за цю угоду. Тобто це певна робота над помилками після пандемії covid 19 і підготовка до майбутніх можливих потенційних загроз. Я певно дуже суттєва робота над всіма негарезними, які в нас були під час covid 19 коли все відбувалося хаотично в глобальному масштабі. Країни закривалися, авіарейси скасовались, кордони закривалися, ліки не доставлялись, З вакциною були проблеми, поставки були нерегулярними і не всі. Одночасно могли її отримувати це впливало знову ж таки на стримування поширення збудника тому що е, вакцину могли собі дозволити ті країни які економічно могли собі це дозволити а не там наприклад де був найбільше вогнище і звідки йшло найбільше поширення збудника зараз все це переглядається і випрацьовується в глобальному масштабі е, ну саме пандемічна угода але і кожна країна переглядає свої плани готовності до реагування в тому числі ми як україна не зважаючи на те що ми е, даємо відсіч повномасштабному вторгненню російської федерації ми також дивимося в і е, пандемічних ризиків і готуємося до цього, е, реформуючи свою систему е, громадського здоров'я протидії епідеміям. Окремо, ми активно співпрацюємо з е, країнами Європейського союзу, і, зокрема, з Єврокомісією, для того, щоб бути учасником. Е, Тієї системи відповіді на загрози, яка будується в Європейській комісії, зокрема, там в 2021 році в Єврокомісії був створений окремий директорат, який опікується реагуванням на кризові ситуації, зокрема на епідемії пандемії. І Україна була вперше запрошена вже на їхнє засідання і там потенційно розглянути як учасник процесу і наша заявка на. Медичний кошик, тобто на ті лікарські засоби, які вкрай необхідні і повинні бути в країні на випадок епідемії, буде розглядатися повноцінно, як і з країнами інших країнами Європейського союзу. Тобто, вже є такі механізми. Зараз ми відпрацьовуємо, як це зробити, щоб юридично все зафіксувати. Чи є розуміння, які віруси теоретично можуть спричинити нову пандемію і ось цю хворобу ікс? Ми не можемо називати зараз віруси, бо як показує практика, зовсім інші віруси по назві призводять до пандемії, але це знову ж таки це ті віруси, які можуть швидко поширюватись і призводити до негативних наслідків і легко. Інфікується людина, так і ми говоримо про те, що грип грипоподібні захворювання зазвичай це досить швидко поширювана інфекція, яка призводить до пандемії, і на це робиться великий акцент. Водночас, як показувала практика, у нас були потенційно і ебола розглядалась, і віспама розглядалась, і антибіотикорезистентність, тобто будь-який інший зараз штам бактерії, до якого не діють антибіотики, теж може досить швидко поширитись, і особливо якщо це пов'язано з. З водним шляхом передачі, бо ви пам'ятаєте, в нас під час війни був спалах. Гепатиту в Вінниці, який досить швидко показував, ну поширювався, бо тому, що механізм передачі такий. Тому тут треба бути готовим до будь-якого збутника, але вибудовувати так о, о, систему, щоб вона вчасно його виявила, щоб були люди готові на це відреагувати, як епідеміологи, які виявляють джерела, дивляться механізми передачі і приймають управлінські рішення про локалізацію, так і заклади охорони здоров'я, які готові прийняти тих людей, які вже інфікували, щоб їх можна було. Ізолювати і розпочати адекватне лікування? А потім системи повинні запропонувати заходи профілактики, які дадуть швидке рішення? Ну найбільш ефективним зазвичай засобом профілактики є вакцинопрофілактика. швидше за у нас розповсюджується хіба інформація про новий цей потенційний вірус. Зокрема, вже є інформація в мережі, що нова хвороба X може бути у 20 разів смертоносніша за COVID-19. розкажіть, будь ласка, звідки така статистика, така цифра і чи відповідає вона дійсності? Дивіться, я не можу сказати, відповідає вона дійсно ні, тому що самої хвороби X ще немає, але готовність, коли ми говоримо про те, що треба готувати, що можливо появиться вірус чи бактерія, яка буде смертоносніша, на це треба розглядати і готувати системи, так що буде велика кількість одномоментного надходження інфікованих людей до закладів охорони здоров'я, що може мати певні наслідки: нестача кадрових ресурсів, нестача обладнання, нестача. Лікарських засобів оце те, що рахується саме ну прописується в пандемічній угоді і прописується в тому в планах реагування, як на ці речі реагувати і як робити так, щоб якомога більших людей ну, запобігти інфікуванню і врятувати в разі інфікування, в разі якщо буде висока летальність у цього збутника. Чи готується вже українська система охорони здоров'я до можливої потенційної загрози? І наскільки це взагалі можливо в умовах війни протистояти якійсь ще пандемії? Так, дійсно, ми зараз на військових рейках працюємо, і медична система також перевлаштувалась на це, але ми не забуваємо про готовність до реагування. Ми спочатку в Повномасштабного вторгнення в 2022 році запустили такий пакет як готовність до реагування на надзвичайні події у сфері громадського здоров'я, в тому числі епідемії. І 193 заклади охорони здоров'я мають такий пакет від Національної служби здоров'я України. Кожного місяця вони отримують фінансування за цей пакет для того, щоб вони були готові реагувати на випадок, якщо щось в цей пакет входить різні вимоги. В нас по перше, забезпечити медичний кошик, тобто певну кількість відповідних лікарських засобів, антибіот. Такі засобів індивідуального захисту в них повинен бути трьохмісячний незнижувальний запас. Потім ми вони повинні облаштувати себе відповідні реанімаційні, які забезпечені необхідними газами, які не потрібно будуть, і бути готовими розгорнути додаткові ліжка на випадок, якщо це попросить, ну, буде прийнято відповідне управлінське рішення. Таким чином у нас вже випрацьована система, що є заклади. Якщо щось станеться, не дай Боже зараз, то вже перших три місяці у нас де факто лікарні готові для того, щоб приймати цих хворих, госпіталізувати, щоб ми в глобальному партнерстві впродовж то днів могли забезпечити щось нове, інноваційне, яке буде спрямоване конкретно на цю хворобу чи на цього збудника. від хвороб потенційних до хвороб реальних. Яка нині ситуація в Україні з захворюваністю на COVID-19? Захворюваність в нас в межах епідпорогів. Ми проводимо епідмоніторинг, Але те, що ми бачимо зараз, що в нас поруч з COVID-19, цього року активно циркулює вірус грипу, що не було характерно, наприклад, до попередніх трьох років, бо COVID-19 значно превалював в системі гострих респіраторних вірусних інфекцій. Зараз Відбувається циркуляція звична для епісезону. Немає такого, як це було у 2020 чи в роках. І ну це в чергове підтверджує, що ковід якби вже зреалізував свій пандемічний потенціал, але все рівно на жаль, кожного тижня в нас є і інфікування, і госпіталізації, і летальні випадки, особливо у людей старшого віку з хронічними хворобами, з ослабленим імунітетом, і це якраз оця група людей, яка Повинна весь час ревакцинуватися від ковід, вакцинуватися від грипу, тому що інфікування цими збудниками призводить до досить тяжкого перебігу захворювання саме в цієї когорти людей. Чи вакцинуються українці від ковіду і від грипу? І чи зараз чи не запізно це вже робити? Вакцинуються, але, на жаль, не так е, інтенсивно, як би цього хотіла система епідеміологічного нагляду або система стримування поширення інфекційних хвороб. Ну, ми розуміємо, що в період війни всіх в нас пріоритет безпека, і не завжди люди, ну, проживаючи на прифронтових територіях, можуть собі дозволити. Е, Відвідувати лікаря для профілактичного медичного огляду або профілактичної вакцинації ми закликаємо всіх при можливості переглянути і вакцинальний статус, і дифтерія правець повинна бути і діти всі 10 інфекцій, і грип, і ковід. Є можливість вакцинуйтесь тим самим ви запобігаєте ускладнення при інфікуванні тим чи іншим вірусом, і плюс додатково допомагаєте нашим медикам, які все таки сьогодні в пріоритеті на лікування людей, що зазнали травм війни. Чи вистачає зараз вакцин? Вакцин вистачає. І чи змінилися симптоми ковіду цього року? На що варто звертати увагу? Я б не мав не сказав би, що є такі якісь специфічні симптоми, які змінилися з появою циркуляції нових штамів. Все так як і було, тому тут питання в тому при появі будь-яких захворювань не займатися самодіагностикою, треба консультуватися зі своїм сімейним лікарем, тому що це та людина, яка реально підскаже вам, що треба зробити, і допоможе вилікуватися або профілактуватись. Ніякої самодіагностики, і не дай Боже, самолікування не повинно бути, а особливо самолікування рецептурними лікарськими засобами, до яких відносяться і антибіотики. Дякую вам за розмову і нехай потенційні загрози так і залишаться потенційними. Дякую вам.